Військовослужбовець з Полтавщини Сергій наразі лікується в одному з медзакладів Запоріжжя. Чоловік потрапив до російських окупантів на Луганському напрямку. Його танк підбили під час ворожої атаки. У мене тягли хлопці, метрів на 300, на 40 від танку. Ну, тоді все як обично. Екіпаж я відпустив, тому що мене вже нікуди не дотягнеш, я важкий був. Щоб вони за мною не оставались. Отдав телефон свій дружині. Десь прийшов, може з півчаса приїхали росіяни, знизу підійшли. Один із захисників Маріуполя, 22-річний Павло, родом з Енергодара, згадує, 4 березня вже розуміли, що потрапили до блокади. 6 квітня отримав вогнепальне поранення правої ноги. 16-го в шпиталі на Азовсталі йому провели операцію з ампутації. Хірурги дуже молодці, це кращі хірурги, яких я просто зустрічав. В такій обстановці робити операції по 30 часов. Ну, вони герої. Просто без відпочинку практично. Вони просто працювали, працювали, працювали. Зараз на меті у Павла протезування, а далі хоче знову піти боронити рідну землю. По сусідству лікується морський піхотинець з позивним Маріо. Каже, відчуття свободи прийшло не одразу. Та навіть, мабуть, не в перший день, не в другий, не в третій, як би приїхали сюди і не осознавали, не розуміли. Ну, і лично я не осознавав, не розумів, де я знаходжусь. Тобто я знаю, ну, розумію, що я в Україні, ну, як би... морально і постійні обстріли. Как бы давило все. А потом уже, когда родные, близкие, товарищи начали приходить уже, начал понимать, что все хорошо, успокойся дома уже. За словами Маріо, обміняти їх вдалось не одразу. Зривались по неизвестным причинам. То есть уже и выезжали, и возвращались, и уже по спискам проверяли, у стенки стояли. Ну, нам говорили, що Україна від вас відмовляється. До останнього вірили, що повернемось додому, каже Маріо. Наразі планує операцію по видаленню уламків снаряду, що залишаються в його тілі. І знову на фронт допомагати побратимам. Нагадаємо, 29 червня Україна повернула з полону 144 військових. 95 з них – захисники Азовсталі. Карина Галунова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.